З регламентом та постійними комісіями сьогодні депутати Миколаївської обласної ради зібралися на другу позачергову сесію, яку присвятили організаційним питанням. Головний правовий акт, за яким подальші 5 років буде працювати депутатський корпус обласної ради 8-го скликання, викликав жваве обговорення ще на етапі розробці. Зокрема, депутати хотіли передбачити проведення закритих для преси комісій. Втім, після розголосу у ЗМІ цю правку виключили. Але запитань до тексту регламенту все ж лишилося чимало. Так, представники опозиційної платформи «За життя» обурилися, що в документі немає пункту про обов'язкову звітність чиновників облдержадміністрації перед депутатами на сесії. Тобто ми говоримо про те, що ми даємо вотум довір'я главі облгосадміністрації ще на рік, тому що рік він не може дочитатися, а всіх працівників облгосадміністрації ми прощаємо. Да? Тобто нічого не було, ці там півтора роки вони під руководством другого глави адміністрації не працювали. Найбільш спірним виявився пункт про покарання депутатів за неетичну поведінку. В регламенті прописали, якщо народний обранець поведе себе некоректно, його можуть позбавити права голосувати на одному пленарному засіданні сесії. Розділ, він протирічить закону, і я залишаю за собою право не голосувати за регламент. Більш того, я буду подавати в суд на оскарження положень регламенту, які зараз означу. І більш того, буду заяву про злочин, що ви таким чином намагаєтесь препятствувати діяльності депутата. Тут чітко проглядається заборона діяльності депутата. Депутати також зауважили, що спочатку потрібно розробити відповідний кодекс етики народного обранця, бо в регламенті наразі не окреслено, що саме містить у собі поняття «неетична поведінка». Там в розділі депутатська етика жодного слова про те, що вважається етикою, що не етикою. Тому треба прописати окремо, що вважається жорстким порушенням і всі пункти етики взагалі. Я пропоную профільній комісії розробити цей кодекс. Після годинних суперечок та доповнень депутати все ж вирішили голосувати за регламент. Спірний пункт про покарання не виключили, але зазначили, що зміни до документу в подальшому все ж можуть вноситися за рішенням профільної комісії облради. Рішення прийнято. Я вас всіх вітаю з прийняттям дуже важливого регламенту. Тим більше обласна рада встигла до Миколаївської міської, тому вітаю з прийняттям цього рішення. Заразом погодили депутати і положення про президію та постійні комісії. Останніх утворили 8 – бюджетну, регламенту, освітянську, медичну, аграрну, транспортну, екологічну та з питань житлово-комунального господарства. Але чимало депутатів з запропонованим поіменним розподілом по комісіях не погодилися, тож одразу на засіданні заявили про вихід з них. Вочевидь, питання остаточного складу та керівництва комісії ще буде обговорюватися кулуарно. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».